Що з сьогоднішнього дня це підприємство буде блокуватися весь народ. Ну 99%, крім тих, хто може заінтересований, 1% може скаже, а то може 100% народу всього. Ми неділю за один день, в суботу тільки узнали, що це, що вони таке будують. То в неділю зібралося 120, з кожної хати 121 представник тільки людей прийшло, які, ну там робили, там зала не могла слухати, хай приїдуть вони до нас і послухають. Вони зібрали так званих 15 бомжів, привезли собі, вони їм типа громадські, ви побачите, що вам народ скаже, у нас діти хворі, у нас хватає азоту, у нас хватає Чорнобиля, у нас хватає Здолбоновського цементного заводу, у нас стоїть локаторна станція. Ви що думаєте, ще підкинути нам таку бомбу не получиться? Сьогоднішнього дня ваше це підприємство, яке ви поставили, п'ятиметровий з огорожу, буде заблоковано, у вас не зайде ні одна машина туди. І ви шукаєте полігон, де ви будете утилізувати свої ці ртутні відходи, відходи біологічного, якого там фарби, кислоти, акумулятори, там у вас цілий спект. Ви не поставите там. Там поля, де люди вирощують овочі, фрукти вирощують собі сільськогосподарські ці різні продукти, з якого там 3,5 тисячі живе населення. У вас не вийде, люди добрі. Я вам зразу заявляю, що народ, я прожив життя, але за тих дітей маленьких, які зараз дивиться, всі в поліклініках, всі на обліку стоять. У вас це не вийде. Зразу відмовтесь від цієї ідеї, не продвигайте її. Ми ще запитання ще буде. Хто з посадовців Рівненщини вам давав згоду? Тому що ви коли купляли це приміщення, ви сказали, що ви хочете там робити. Ми будемо знавати, ми будемо звертатися громадою, всі будуть підписи скати в хати, в прокуратуру, до прокурора, щоб він відкрив кримінальну справу проти тих посадовців, які зробили злочин, посадовий злочин. Якщо це санстанція, екологічна інспекція, екологічна, природоохорона, прокуратура, де всі були? Що це таке? Ви знайшли таке місце, загрязнене місце, де ви не втираєте очки нікому. Це злодійство, це шахрайство. У нас на Заході це не вийде. Якщо у вас у шостці там, я знаю, там мощніші хімічний комбінат імені Фрунзе колись був, ви там десь пристосувалися виробити. Не вийде цього. Послухайте крик душі. Це вам я говорю просто відповідально. Це я не один. Ви як прийдете на громадські слухання, які будуть, вас там, я не знаю, що з вами, вас слухати не будуть, вас виженуть просто. Ви нічого навіть не розказуєте людям. Такі позиції у людей, якби ви, як коли мали намір, купляли, коли ви купляли його, і хоча б тоді сказали. Адам Петрович, що? Запам'ятайте, суспільне до вас відношення дуже-дуже негативне, і ви його не переламаєте. Не переламаєте ніяким способом. Що депутат, лобіст, ніхто не повірить вам. Ртутні лампи, коли вони знищуються, вони все одно дають виклади. Коли ви будете в печах випалювати там різні фарби, все, вони все одно дають виклади. Там живуть люди, зрозумійте. Шукайте місце за 20 кілометрів від населеного пункту, за скільки там, і ставте собі полігон, і працюйте на здоров'я. Ми вас підтримуємо. Но тут утиному вам не дадуть, зразу вам кажу. Робіть, що там ви можете зробити, ну в смислі продавайте те приміщення і до побачення з вами.